Коментує для вас сьогодні поєдинок Сергій Веклич. І до вашої уваги стартові склади граючих сьогодні команд. Тож гості сьогодні, футболісти Ворскли 2, розпочинають поєдинок у такому складі. У воротах 71-й номер Дмитро Ященко, 55-й Денис Селін, 62-й номер Едуард Романець, 47-й Нікіта Багінський, 48-й номер Артем Горобець, 69-й Віталій Тіщенко, 99-й Артем Сердюк, 58-й Микита Одинцов, 79-й Демит Булгатов, 37-й Захар Карпусь та 43-й номер Владислав Островський. У запасі сьогодні у підопічних Ілля Андрущак, голкіпер 31-й номер Іван Ширяєв, 63-й номер Максим Кухта, 86-й Олександр Козінцев, 54-й Дмитро Крецул та 70-й номер Максим Куделін. Головний тренер команди, як я вже сказав, Ілля Андрущак, тренер Павло Рібінок, тренер воротарів Олег Моргун, лікар команди Олександр Покотило та масажист Богдан Карпенко. Перша атака Вінницької Ниви, можливість зараз завдати завершального удару, влучного подача була Артур Загорулько на лівому фланзі атаки Вінницької Ниви з м'ячем. Перехоплюють м'яч футболісти Ворскли, Карпусь. Перед ним Євтюхом Карпусь намагався обіграти. Зараз просильна передача і Даніл Копцов, подача, боротьба зараз. І останній момент, до речі, голкіпер зараз Дмитро Ященко вибиває м'яч. Але в кожному матчі зараз знову Петренко з м'ячем, в штрафному майданчику просильна передача. І поєдинок зараз Артур Загорулько на ударній позиції. Артур Загорулько, удар по воротах, 1-0. Артур Загорулько зараз забиває свій четвертий м'яч у чемпіонаті. Голом Олександра Борячука, а потім і вирвати перемогу. Зараз знову таки подача від Даніла Копцова. Попередній чемпіонат він виграв бомбардирську гонку. Зараз подача від Копцова. Знову Ященко помиляється на виході. І кроси, подачі з кутових, вони несуть загрозу біля воріт Ворскли 2. Побачимо, як буде цього разу. Подача, боротьба, удар по воротах, поперечка зараз. Артур Загорулько пробиває по воротах і м'яч так ковзнувши по верхній планці воріт, покидає межі поля, хороший удар, знову виграна боротьба Вінницької Ниви, знову констатуємо той факт, що саме навісна передача зі стандарту, повний удар, знову Копцов з м'ячем, Копцов, і ще одне порушення правил зараз, і зараз уже штрафний удар до воріт зараз, фактично прямо по центру, тож то Артур Загорулько пробиває, удар по воротах і 2-0, чудовий зараз удар Артура Загорулько, так у воротарський кут він пробував, фактично у манері Кріштіану Роналду виконаний цей удар, так. М'яч по висхідній тузі спочатку піднявся, а потім опустився практично у ліву шістку воріт Дмитра Ященка. І рахунок стає у нас 2-0 на 40-й хвилині поєдинку. Артур Загорулько робить дубль. Матчу на даний момент 2-0. Отже, п'ятий м'яч Артура Загорулька у цьому чемпіонаті. Наздоганяє він Анатолія Романченка, капітана Чернігова. Юрій Ярошенко, 2-0. Зараз Петленко знову можливість для атаки. Копцов на ударній позиції. Копцов прокидає м'яч. І ще одне порушення правил, фактично, на лінії штрафного майданчика. І без жовтої картки. Ні, таки дістає жовту картку. Цілком заслужена жовта картка для Романця. Адже міг зараз фактично один на один виходити Даніл Копцов у цьому епізоді. І жовта картка володіє з лівої ноги. Капітан Вінницької Ниви, саме він пробиває у воротарський кут, але м'яч пролітає над поперечні. Не влучає цього разу Олександр Борячук у площину воріт. Перепасовується м'ячем на правому фланзі атаки. Падає зараз гравець Ворскли з м'ячем, але зберігає м'яч під своїм контролем. Боротьба і фол зараз з боку Вінницької Ниви. Іван Рябий сфолив у цьому епізоді. Штрафний. Тож подача в штрафний майданчик. Боротьба, удар головою по воротах, але вкрай невдало виявляється ця спроба Артема Сердюка з тої хвилини. Тож подвійна заміна, безумовно, що певні корективи змушена була вносити і Андрущак по ходу сьогоднішнього поєдинку, адже відчутною перевагою у першому таймі володіли господарі поля і зовсім по ділу вони ведуть зараз у рахунку. Дмитро Чигур зараз вихід один на один. Дмитро Чигур може забивати зараз удар по воротах. Дмитра Чигура! І Дмитро Чигур, на жаль, трішки не влучає у ворота. Фактично такий футбольний буліт зараз після помилки центральних оборонців. 59-та хвилина поєдинку. Подача в штрафний майданчик. Боротьба, удар головою. Що на заміну? Подача. Боротьба, удар по воротах. Удар по воротах. Зараз намагався ногою виконати удар. Артем Юрченко був. Кондратюк уже з м'ячем. Кондратюк пас на Костюкова.
Костюков мчить до штрафного майданчика. Костюков входить в штрафний майданчик, обігрує суперників. Костюков, простріл! Блокується зараз Багінський, рятує від цього прострільного небезпечного моменту. Момент зараз для Вінницької Ниви, можливість на оперативному просторі. Зараз Антон Власенко після передачі Вадима Панасюка. Власенко біля штрафного майданчика. Входить Власенко в штрафний майданчик, намагався зараз обіграти суперника, але перехоплює м'яч суперник і фолить у цьому епізоді Антон Власенко. Штрафний буде. Перехоплюють вінничани м'яч. Зараз знову Власенко з м'ячем. Передача вперед. Юрченко. Юрченко. Вихід один на один. Юрченко прокидає. Він зараз повз голкіпера порожніми ворота. Ворстрян. Удар по воротах. І 3-0! Артем Юрченко. Таки піймали вінничани на контратаці суперника. І Артем Юрченко забиває свій перший м'яч у футболці Вінницької Ниви в офіційному поєдинку. 3-0. І це, мабуть, така масна крапка. У кінці, в самому першому поєдинку, міг відкрити вже тоді лік забити м'ячам за вінницьку команду цей гравець, але тоді трішки не поталанило, десь не вистачило, мабуть, досвіду та холоднокровності у цьому епізоді для того, щоб переграти Івана Дубового, тодішнього голкіпера Трастянця. Але ось бачимо зараз у цьому поєдинку все ж таки Артем Юрченко відкриває лік забитим м'ячам за голову. Панасюк зараз через Власенка. Власенко зберігає м'яч. Костюков, можливість для атаки. Костюков, пас у фланг. Загорулько в штрафний майданчик. Переступи Загорулько, удар по воротах. Намагався зараз викрутити Артур Загорулько у дальній кут, але не влучив зараз у дальній кут Артур Загорулько. М'яч пішов повз ворота і дає в цей момент фінальний свисток, який фіксує перемогу Вінницької Ниви, другу перемогу у сезоні, саме домашню, і найбільшу у цьому сезоні з рахунком 3-0. Що ж, шановні глядачі, це остання трансляція наша у цьому році з Вінниці. Зараз нас очікує фактично піврічна перерва. Наступний поєдинок у Вінниці вінничани зіграють аж 11 квітня проти «Колоса-2».